Почнемо з кримінальної хроніки. Різанина на Дніпропетровщині. Колишній тюряжник напав на будинок односельців, тяжко поранив господиню і спровадив на той світ її співмешканця. Випадковим свідком тяжкого злочину став неповнолітній син пораненої жінки. Лікарі кажуть, якби не хлопчина, мерців було б двоє. Подробиці шокуючої історії дивіться просто зараз. Мешканка селища Олександрівки Тетяна Степанова стискає зуби від болю. Кілька днів тому на жінку напали, встромили ножа у спину. Все сталося на очах у її 14-річного сина. Попри шоковий стан, хлопчина не розгубився і, негайно викликавши швидку, врятував неньці життя. То, що мене ударили ножем, я зрозуміла тільки зі слов сина. Тому що він сказав: «Мама, у тебе тече кров». Рана виявилася глибокою. Втім, фізичні страждання – ніщо у порівнянні з душевним станом Тетяни. Не стримуючи сліз, 35-річна жінка приголомшує. Під час нападу загинув її співмешканець. Дуже хороший чоловік, дуже добрий, ніколи нічого нікому не відказував. Сергіїві було 50. Його серце зупинилось на операційному столі. Кілька ножових поранень, кажуть хірурги, спричинили велику внутрішню кровотечу і, як наслідок, неминучу смерть. Пораненій Тетяні поталанило більше. Їй оказана допомога в об'ємі оперативного лічення, первична хірургічна обробка рани. На даний момент стан пацієнтки стабільний, загрози для життя немає. Хто і за яких обставин зробив Тетяну удовою? Жертва злочину твердить – в усьому винний п'яний односелець – 62-річний Славко. За півгодини до трагедії між ним та нині покійним Сергієм виник конфлікт. Чоловіки посварилися у крамниці, але бійки вдалося уникнути і всі розійшлись. Втім, колишній тюряжник пенсійного віку жадав помсти. Із ножем у руках він прийшов до будинку свого кривдника. Двері відчинила господиня і вже за мить пролилася кров. Я зараз вас порішаю і почав кидатися. Чим він кидався, я не бачила, тому що темно було. І він мене відпихнув, я впала, виходить, на вікно, і я слышу удар в спину. Поштрикавши господарів, п'яний Різун втік. Упіймали його на околиці села за кілька годин по злочинові. Новину про те, що вкоротив людині віку, зловмисник почув від слідчих. Тепер на душогуба чекає тривале ув'язнення. Підозрюваємо і обрана міра пресечення в виді содержання під стражею. Санкції статті передусматривають від 7 років лишення свободи. Дії Різуна кваліфікують як завдання тяжких тілесних ушкоджень, що викликали смерть постраждалого. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.